У складі команди 5 хлопців від 13 до 20 років. 4 рази на тиждень танцівники збираються на сцені, аби відпрацювати номер для чемпіонату світу з хіп-хопом. В номері акробатичні трюки та змішано декілька стилів танцю. Ми от тільки-тільки поставили, у нас є стиль крам, є стиль папінг. Ми це ось недавно поставили, і ми це ще в процесі працювання. Також у нас є стиль локінг, дуже цікавий теж стиль, теж подобається. Сутність локінгу в тому, що його рухи, від слова лок, ну, закривати, там багато енергічних рухів, які у кінці просто закривають позицію, одну чи іншу. І він є дуже динамічним і швидким. Готує учасників колективу до чемпіонату світу тренерка Юлія Фляга. Слідкує за синхронністю рухів, пояснює помилки, хвалить. Участь у чемпіонаті світу стала можливою завдяки призовому місцю на чемпіонаті України. Колектив увійшов у трійку переможців. Хлопці програли першому місцю на 5 сотих, і мені як тренеру було дуже прикро, що так сталося, але круто, що ми у трійці. На танцювальному рівні дуже потужна подія, потужний івент. Ми каталися двома командами з нашого колективу, жіноча Panthers Crew та чоловіча. Мужики класно станцювали, але є моменти, які я як лідер команди бачила. Ребят, давайте ще раз спочатку. Перший кусок. Да? Работаем. Сімнадцятирічний Едгар Драскіня займається у колективі 11 років. Тренується по 2 години та додатково відвідує тренування з акробатики. Перед чемпіонатом хвилюється, але налаштований на перемогу. Мені здається, що у нас є шанс взяти якесь призове місце. Хоча б там у двадцятку, це фіналісти, є 20 команд. Я думаю, що все-таки в двадцятку ми війдемо. Танцювати мені завжди подобалось, я знаходжу себе у цьому занятті. Які костюми готують для команди, Юлія Фляга поки що тримає у секреті. Можу сказати, що то будуть піджаки, то будуть штани, але як вони будуть виглядати, то ми подивимося вже на чемпіонаті. Вчора ми примірювали, то вони зразу такі дорослі в мене, такі гарні. Чемпіонат світу відбудеться 2 жовтня в Америці. Через пандемію його проведуть в онлайн-форматі. До вересня команди мають надіслати відео свого виступу. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.